Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І наступна наша розмова буде із Романом Безсмертним, політиком, дипломатом, колишнім представником України в політичній підгрупі Тристоронньої контактної групи у Мінську в 15-16 роках. Доброго вечора, пане Романе. Доброго вечора. Давайте розпочнемо нашу розмову із закону, який був прийнятий у січні. Відразу після повернення депутатів із канікул. Він звучить так. Закон про особливості державної політики і забезпечення державного суверенітету України над тимчасово окупованими територіями в Донецькій та Луганській областях. Більшість засобів масової інформації називають цей закон про реінтеграцію або про деокупацію Донбасу. На вашу думку, чи коректно цей закон називати реінтеграційним чи деокупаційним? Так, я спеціально прочитав повну його назву. Ви більше до якої версії схиляєтесь? В законі не тільки не згадується боєслів, там відповіді взагалі немає. Ні про реінтеграцію, ні про деокупацію. А скоріше всього, на цей закон можна говорити як на певний тактичний хід української сторони в ситуації, яка склалася. І тут ще дуже складно відповісти на питання, наскільки він корисний і шкідливий. А це перша теза, над якою треба працювати. Я перепрошую, як тактичний хід у відношенні до кого? До західних партнерів? Я зараз поясню. Угу. І причому він має як зовнішній контур, так і внутрішній. І перше питання, і друге, яке я поставив, вони дискутивні з точки зору результативності і користі. Якщо намагатися формулювати відповідь на питання, що це за тактичний хід, то це, скоріш за все, данина політичній кон'юнктурі, яка склалася в Україні. Це перший момент. І другий – це тактика передвиборчих перегонів нині чинного президента на другий термін. Тому що якщо в першій каденції він робив ставку на президента миру, то з закону видно, що це президент війни, але тут відповіді на питання війни немає. Ні в питаннях окупації, деокупації, реінтеграції, etc. Я вже не кажу там питання для всіх, яке висить в повітрі, це проблема соціально-гуманітарна. Для людей, які знаходяться на окупованій території, в сірій зоні і зоні, яка примикає до відповідних територій. Тепер зовнішній контур. Зовнішній контур має два ефекти і два дефекти. Це тема стосунків Україна-Росія і застосування тези про агресора і поняття. І друга – це Захід. Так от, тут є свої і плюси, і мінуси. Тому що цим самим законом рівень гібридизації, він ще більше розтиражований і помножений. Чому? Тому що... Ви маєте на увазі гібридизація як поняття, як розмиття? Так. Чому? Тому що якщо раніше факт агресії був присутній, але правового терміну не застосовувалося внутрі країни, то тепер вийшло так. Договір про дружбу і співробітництво працює, дипломатичні відносини працюють, економічний оборот торговий зростає, і тут же агресор. Ось вам ще одна річ. Тому тобто то навіть не гібридизація, а суперечність певна, так? Ну, якраз з моєї точки зору тут більше гібридизації, тому що війна є фактом, але її перевіду вийшло, якби виник новий правовий статус. Ні війни, ні миру, ні АТО, а заходи щодо захисту і ліквідації загрози і агресії Російської Федерації. Воно ж тобто так де-факто ми це визнаємо, а де-юре ми це не хочемо закріпити. Не хочемо закріпити. І друга річ для західних партнерів те, що два рішення міжнародних судів по темі Криму і по темі Донбасу, вони якби в міжнародному світі легалізували поняття агресії. І Україна в даному випадку просто цей факт, який судом було легалізовано, вона інтегрувала в законодавство. Я не буду зараз вдаватися в аналіз самого документу, тому що для мене, наприклад, незрозумілим виявилося, чому закон ніяк не відповів на питання військовополонених чи незаконно утримуваних. Тому що ця тема, вона до Нового року була настільки гарячою,
Звільнення Так. полонених – це Обмін. подія номер один, так багато людей Ви говорять в пам'ятаєте, Україні. про це говорили, і тут багато робилося в цьому плані, це правда. Але навіть в законі є посилання на багато міжнародних актів. Посилатись на яких і сенсу не було. Чому? Бо вони діють як внутрішнє законодавство, не ратифіковані парламентом. Хоча там є одна річ, яка викликає в мене великий сумнів. Посилатися на резолюції Ради безпеки чи Генеральної асамблеї сенсу немає, тому що це не правові акти. Це думка, висловлена Радою безпеки чи Генеральною асамблеєю. Вони не діють як правові норми. Так от, дивіться, там на це все послалися, але чомусь на Женевські конвенції, які регулюють питання статусу військовополонених, їх утримання, медичної допомоги, про це взагалі не згадали. Не тільки не послалися, а й в нормах самого закону. Тому що для нас і далі виникає питання. Тобто всі українські затримані військовослужбовці, громадяни, тобто вони тепер були в невизначеному статусі і залишилися. Це впливає на залучення механізмів їх звільнення, на допомогу їм. І для мене дивно, чому на це не звернули увагу, хоча про це я дуже багато разів говорив, казав, що це тема номер один, її треба в правові рамки завести якось. Перша проблема. Ну і дуже важливо, що от, хоча б поняттям агресора ми зачепилися за аргумент для Заходу, що звертайте увагу, що відбувається. А що це зараз змінить? От те, що ми визнали Росію агресором. Ви розумієте, це дуже важливий аргумент в спілкуванні із політичним естеблішментом Європи, який продовжує хворіти таким нігілізмом по відношенню до того, що відбувається. І от навіть оці останні заяви Генерального секретаря Парламентської асамблеї Ради Європи, новообраного президента Парламентської асамблеї Ради Європи стосовно там Росії, вони, ну, про що вони говорять? Що Європа вона не дуже усвідомлює, що відбувається. І я розумію, що це сивочолі люди, які як діти війни, вони дуже дорого і дуже довгою дорогою йшли до нинішнього благополуччя Європи, хоча відносного, тому що терористичні акти колишуть Європу, потрясають. Але їм дуже не хочеться відмовитись від цього комфорту. Вони не хочуть правду подивитися і глянуть правді в очі, що відбувається в Криму і на Донбасі. Тому що розгортається насправді повномасштабний регіональний, континентальний, глобальний конфлікт. І чим довше Європа буде колисатися і не розуміти, тим складніше буде виходити з цього Ви вважаєте, процесу. що конфлікт наростає, так, міжконтинентальний? У чому він полягає? Що ви маєте на увазі? Все, що ми на сьогоднішній бачимо, оцей гуманітарний конфлікт в регіоні Центральної Європи, там, з Угорщиною, із Білоруссю, з Польщею, це наслідки цього конфлікту. Це речі, це ланцюги, тому що їх крутить Росія, закручує ці речі. Це відвертання уваги від ситуації в Криму з кримськими татарами. Це навмисне розтравлювання тут ситуації в Центральній Європі. Це Чехія з проблемами там політичними і протистоянням всередині і так далі. Це розрив Європи на шматки. Я вже не кажу про те, що подивіться, яких оборотів набирає... Ну, це такі точкові речі, так, на даному етапі. Але коли ви говорите про конфлікт, рік чи півтора тому було модно в засобах масової інформації аналізувати популярно так, чи буде Третя світова війна, чи її не буде. Коли ви говорите про конфлікт, ви маєте на увазі, що все йде до глобального конфлікту? З моєї точки зору... Отак, як це було в минулому столітті, так? Все тривало з 33-го року по 39-й, чи там 41-й, як де стикнулися Радянський Союз і Німеччина. Якщо світ, і особливо Європа, далі буде демонструвати свою інфантільність по відношенню до цієї ситуації, ми дійдемо до глобального конфлікту. І зверніть увагу на статистику бюджетну зростання військових Збройного ви видатків. маєте на увазі? Так. От І ядер не стримає країни. це якраз одна із відповідей. Чим швидше світ усвідомить небезпеку і перейде до сили як фактору стримування, тим швидше вдасться зупинити розгортання. Тому що, згадайте ситуацію, стратегічна оборонна ініціатива, Буран, човники Сполучених Штатів Америки, які дали відповідь на питання економічного краху радянської моделі і так далі.
І от оце неусвідомлення того, що немає значення, як ця територія називається. Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація. Це те, про що геополітики, геостратеги, геоекономісти казали як Хартленд, і він завжди буде кровоточити загрозою стабільності в світі. І звідси світ має сформувати певну антипутінську коаліцію, основою якої має бути фактор сили. Ну, подивіться останні доповіді там Об'єднаного штабу Збройних сил Сполучених Штатів Америки чи Генерального штабу Збройних сил Великої Британії і так далі, де чорним по білому вдвічі, там у 1,5 рази зростають видатки на оборону, причиною якої є, скрізь написано, загрози, які несе в собі нинішня політика Російської Федерації. От, до речі, сьогодні перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хух заявив, що сторони на Донбасі активно озброюються та мінують територію, що свідчить про підготовку до ескалації конфлікту у найближчий час. От цитата. Наші безпілотники зафіксували багато нових траншей, сторони активно окопуються, всюди бачимо значну кількість озброєння в окопах і бліндажах. Кінець цитати. Він також додав, що також сторони не дотримуються мінських домовленостей і не тільки не проводять заходи щодо розмінування території, а навпаки закладають ще більше мін. Роман Безсмертний у 2016 році вийшов з політичної підгрупи Тристоронньої контактної групи, так? Він не бачив сенсу у цих перемовинах. Наприкінці року, 2017 року, багато людей почали заявляти, що мінські перемовини не мають сенсу. Так, зокрема, один з важковаговиків у цих перемовинах, Євген Марчук, він також заявляв на одній із конференцій, що нема майбутнього у Мінську. Так, можливо, він трохи там по-іншому сказав. Для чого тоді от Роман Безсмертний вийшов, Євген Марчук залишається? І ще велика кількість людей там залишається, але всі говорять про безперспективність мінських угод. Перше, сенс залишався в двох складових цього процесу. Перше – це мінімізувати застосування зброї, особливо середньої, важкої зброї для обстрілів. І тут безпекова група, в якій знаходився Євген Кирилович, вона дуже важлива. І друге – це все-таки домагатися обміну незаконно утримуваними, військовополоненими, заручниками і так далі. Це група, в якій працює Ірина Геращенко. Все інше, воно тільки додавало проблеми. Тому що якщо аналізувати внутрішню кухню, то там так, безпекова група кивала на політичну підгрупу, політична підгрупа на безпекову групу. Тому сенсу розводити цей діалог ніякого абсолютно не було. Я вже не кажу про те, що тема економічної підгрупи, вона зовсім вперлася в гуманітарні речі. Пробили водогін, пробили газогін, пробили водовідведення, розбомбили фільтрувальну станцію. Тобто це речі гуманітарної сфери, на які треба було відповідати тільки в один спосіб – шукати гроші. Як латати ці дири для того, щоб не привести до епідеміологічної катастрофи на відповідному регіоні. Тому очевидно, що уже на кінець 2016 року завдання і проблематика стали очевидними. І насправді суть проблем всередині 2015 року стала зрозуміло. Пам'ятаєте дискусію внесення змін в Конституцію, закон про особливості самоврядування? Ну які внесення змін в Конституції і особливості місцевого самоврядування, коли всередині 2015 року стало зрозуміло, що конфлікт розростається і його вже просто втиснути у місцеве самоврядування не вдасться. До речі, закон, зверніть увагу, про особливості державної політики із забезпечення суверенітету територіальної цілісності на тимчасово окупованій території. Ми починали із закону про особливості місцевого самоврядування, а дійшли до особливостей державної політики. Це, ну, тут можна Фрейду погуляти дуже добре, щоб зрозуміти навіть психоаналітично підхід людей, які аналізують ситуацію. Точно так, повірте, люди дійдуть до того, що треба буде відповідати на питання особливості політики є на євроконтиненті в зв'язку із розколом, який вносить Росія в стабільність на цьому континенті. Тому що, зверніть увагу, от навіть Парламентська асамблея Ради Європи, в основі заяв Аграмунта, зараз Янгленд, на що лежить? Формальні ознаки регламенту.
от треба не виконати такі-то речі, і тоді Росію треба вигнати. Люди добрі, ви очі відкрийте, будь ласка, що відбувається, а ви стаєте на формальну ознаку, яка прийнята для стабільного мирного часу. І там воно просто випирає, не вражаються права людини. Ну, проаналізуйте ситуацію з кримськими татарами в Криму, і ви зрозумієте, що ваші тези, ваші аргументи, вони просто не витримують критики. Минулого року Росія, наприкінці минулого року, Росія також вийшла з спільного центру з контролю та координації. Так, ми бачимо, що сторони окопуються. Росію би потрібно було змусити повернутися до СЦКК чи ні? Ну, справжньою причиною виходу із СЦКК було те, що Україна поставила і міняла режим перетину кордону військовослужбовцями і росіянами в принципі. Чому? Бо це привело до того, що ми би побачили, хто насправді був у складі СЦКК з російського боку. І з моєї точки зору, ця поведінка, вона носила більше такий формальний характер, знайшли привід. Тому що від самого початку роботи СЦКК російська сторона наполягала на тому, щоб в цій роботі брали участь представники від ОРЛО і ОРДЛО. Але в зв'язку з тим, що мінський формат – це трьохсторонній формат, тобто посередництво ОБСЄ, Росія, Україна, то при чому там Луганськ? Тобто вони вийшли з СЦКК, щоб Україна напряму вела перемовини з Луганськом і Донецьком. Вони цього добиваються. Свого роду такий шантаж і тиск. Але справжня причина – це те, що цей режим, він би ідентифікував осіб, які були. А насправді ці люди займалися розвідувальною діяльністю. Більше того, частина із них навіть були причетні до коригування вогню при обстрілі українських територій. І українська сторона не одного разу в Мінську вказувала на ці речі. Ну, зрозуміло, що росіяни проявляли відповідні емоції, але факт залишався фактом. До речі, СЦКК – це, нехай найменш, але все-таки дієва структура, яка працювала в системі мінського формату. Тому що при появі навіть обстрілів, там працюючі військові, які мали ще старі зв'язки, могли набирати по телефону і там декого приводити почуття, коли обстрілювалися місії ОБСЄ, представники ОБСЄ, коли їм перекривали можливості доступу там, і багато чого. Тому в даному відношенні, скажімо, доречність повернення і дієвості цієї структури є дуже важлива. І не випадково, скажімо, якщо взяти останні 2 місяці, то заяви про необхідність повернення звучали від канцлера Німеччини, від міністра закордонних справ, від президента Франції, від президента Сполучених Штатів Америки, від Курта Волкера і так далі. Тому що це та структура, яка все-таки якимось чином впливала на розвиток подій. Пане Роман, ви особисто знайомі з спецпредставником Сполучених Штатів Америки Куртом Волкером? Ми не зустрічалися, скажімо, хоча у нас в житті були заходи, коли ми були присутні на них. Але от 26 січня має відбутися чергова зустріч в Дубаї, так, в Об'єднаних Арабських Еміратах, Курта Волкера, спецпредставника Сполучених Штатів Америки по Україні, також помічника президента Російської Федерації Владислава Суркова. Як ви назагал оцінюєте ці перемовини, тому що минулі, які відбулися у Білграді, були названі кроком назад? Чи щось вони привнесуть до перемовин? Перше, і назагал, як ви оцінюєте взагалі діяльність Курта Волкера? З моєї точки зору, взагалі сьогодні, якщо порівнювати мінський формат і діалог Сурков-Волкер, то діалог Сурков-Волкер сьогодні набагато важчий, ніж мінський формат і нормандський формат. Дуже добре, що це відбулося, тому що із-за причини кризи політичної в Німеччині провис нормандський формат. І отут ініціатива Сполучених Штатів Америки і придання формального статусу особі Волкера, вони динамізували цей процес. І не дивлячись на те, що сторони довгий час просто обмінювалися репрезентацією позиції, але такі речі, як обмін військовополоненими чи незаконно утримуваний, не відбувся, якби не цей формат. Далі продовження цього діалогу ми бачимо досить дієвим, тобто про це йде мова. Це прямий наслідок формату Сурков-Волкер під тиском церкви і Папи Римського, і 2 патріархатів і так далі. Тобто це дуже важлива річ. Це перше. Наступне. Очевидно, що
це той фрагмент, якого домагався і президент Путін. Тому що це фактично формалізація введення в процес Сполучених Штатів Америки. І не дивлячись на те, що в нормандському форматі не з'являється президент Трамп, але я просто відсилаю вас до останнього брифінгу президента Путіна, де він говорить про те, що а зачем это надо, если он и так фактически принимает участие в этом процесі. І це дуже дивна річ, тому що якщо ми подивимося на формально зобов'язаних осіб у цьому процесі, то вони менш впливають, ніж фігури Курта Волкера і Суркова на цю ситуацію. Тому для України зараз дуже важливо це. По-друге, з усього видно, що робота Курта Волкера, вона координується із політичним керівництвом України. І це теж дуже важливо, тому що в кінці минулого року в Україні дуже часто говорили про те, що за нас домовляються без нас. І наступне. Очевидно, що ці речі синхронні. Зверніть увагу зараз на візит і раунди діалогів Державного секретаря Сполучених Штатів Америки в Європі і паралельні підготовка до зустрічі Сурков-Волкер. Волкер у свій час сказав, що давайте перше розберемося з Донбасом, а питання Криму будемо вирішувати потім. На вашу думку, Крим не залишається на маргінесі взагалі? Учора у нас в студії був архієпископ Сімферопольський та Кримський Української православної церкви Київського патріархату Климент. І він сказав, що складається враження, що Крим просто покинули. Він апелював особисто в багатьох питаннях до міністра культури Євгена Нищука щодо Бахчисарайського заповідника. Він говорить, що сім'ї політув'язнених не підтримують. Він наводив факти, що люди, наприклад, там з міністерств фотографуються на Темзах, їздять по Європах і так далі. А в Криму люди, які фактично виступають за Україну, які досі вивішували українські прапори, від України не відчувають ніякої підтримки. Факт, про який говориться, він має місце. І причина тут, який крок ми не аналізуємо, це присутнє, те, що було сказано. Звідки це береться? Що є джерелом? Всі розуміють прекрасно, що спроби втиснути Крим в Мінський процес, вони залишаються спробами. Тобто, спробами України. Так? Тобто, скільки українська сторона не тисне на те, щоб Крим став предметом обговорення в Мінському процесі, російська сторона категорично це не приймає. Тепер із заявою Курта Волкера і позицію Сполучених Штатів Америки. Вони не роз'єднують ці два питання, але вони розуміють, що проблема реінтеграції Донбасу має одні часові рамки і механізми, а проблема реінтеграції Криму має інші часові рамки і механізми. І от, власне, от так і треба ставити питання. Проблема залишається, вона є суперактуальною. Санкції діють, наприклад, в частині, і вони продовжуються, ці санкції, після, як наслідок анексії Криму і окупації Донбасу і після загибелі літака голландських, малазійських авіаліній. Але є відсутність усвідомлення того, що коли робота над цим питанням ведеться, то треба розрізняти часові рамки і інструменти реінтеграції Донбасу і Криму. І коли це пояснюєш людям, вони розуміють, що Україна зобов'язана реанімувати, відновити роботу Женева-Плюс, тому що воно залишилося все лише в вигляді заяви, але жодного зібрання не відбулося. Бо якщо цього не робити, ми перетворюємося в такий же самий клуб любителів Будапештського меморандуму. Тому заява про Женева-Плюс пролунала, в цьому плані треба робити дипломатичні зовнішньополітичні кроки для того, щоб зібрати групу, яка почала працювати. Очевидно, що Росія буде заперечувати проти цього. Але з Росією чи без Росії в Європі треба почати діалог по Женева-Плюс, який стосується реінтеграції Криму. В понеділок ввечері генеральний секретар Ради Європи Турбьорн Ягланд на сесії парламентської асамблеї Ради Європи він заявив, що збройна агресія Російської Федерації проти України не дає підстав для покарання росіян. Навпаки, вона є приводом для поглиблення співпраці між Росією та Радою Європи.
засоби масової інформації написали про ці речі, і вони так і під такими заголовками вийшли публікації «Маски зірвані». Тобто генсек Ради Європи Турбьорн Ягланд, він лобіює вже у відкриту повернення Росії до парламентської асамблеї Ради Європи. І навіть називаються чіткі дати. Скоріше за все, влітку Росія зможе повернутися до ПАРЄ. Це означає, що Україна повністю втрачає свої позиції на дипломатичному фронті? Перше, так, як ви зараз сказали, трактувати позицію можна. Але б я її сприймав як один із варіантів трактовки позиції Ягланда. Я б хочу повернути вас до того, що я сказав на початку. Є формальні процедури Парламентської асамблеї Ради Європи. Є відповідні підстави і причини. На сьогоднішній день, наприклад, Нідерланди говорять про необхідність, щоб Росія сформувала відповідь на питання, чому, хто, як давався наказ на застосування ракети проти літака цивільного. Але це можна отримати тільки тоді, коли візаві є і можна говорити. Точнісінько так, Європа і європейці, як люди, які знаходяться в концепції миру і добра, хочуть розмови. Ну поясніть, чому ви зайшли туди? Це чужа територія. На яких підставах ви її зайшли на неї? Дайте відповідь на питання. Тому я би не ототожнював бажання діалогу з необхідності повернутися до складу, тому що санкції залишаються. Рішення Ради Європи... А от бажання діалогу, він пов'язаний із грошима, так? З питанням фінансування? Наступне. Ви праві в чому? Якщо взяти ОБСЄ, Парламентську асамблею, навіть ООН, роль і вплив Росії на матеріально-ресурсне забезпечення цих організацій, воно чимале. І чи ми там говоримо про віце-президента ОБСЄ, чи ми говоримо про заступника генерального секретаря ООН, скрізь вплив Росії через матеріальний ресурс є чималий. Тому очевидно, що і це має місце. Тому що організації мають працювати. Невеликі країни не можуть справитися з забезпеченням фінансування цих установ. Ну, паралельно подивіться перші заяви президента Трампа. Якщо європейці не будуть фінансувати НАТО, Сполучені Штати Америки не будуть на себе брати це навантаження. На момент цієї заяви лише 2 країни в світі, які входять до НАТО, справлялися із об'ємами фінансування. Сьогодні ця кількість зросла. Точно так і тут є проблема. І очевидно, що вона присутня із-за впливу Росії на цей фактор. Але я ще раз кажу, я би в цьому відношенні не трактував так однозначно, от як трактують, що тільки повернутися. Наприклад, сьогодні, коли засідав комітет, чи готувався комітет, і на порядку денному делегація, яка прибула із Москви, там обговорювалися дуже неприємні питання, які стосуються і анексії Криму, і окупації Донбасу, і того ж самого злочину щодо збиття літака і так далі. Тому я не думаю, що солодко сьогодні було там голові комітету Державної думи Російської Федерації і віце-голови. Тому очевидно, що на це треба зважувати, але я ще раз кажу, треба розуміти, що європейці знаходяться зовсім в іншому світі. І от відсилаю до початку нашої розмови. Доки вони не зрозуміють загрозу, яка йде звідти, з Росії, навряд чи вони будуть, даруйте за це слово. Ну, на даному етапі вони її ще не розуміють, так? Вони не розуміють. Для них важливіше є економічні зв'язки, так? Очевидно, що вони залишаються в концепції добра. І в добро в цій ситуації не справиться. Я, наприклад, спілкуюся і спілкувався з пересічними представниками Західної Європи, наприклад, італійці. Вони говорять, у нас є проблема. Там частка сільського господарства в ВВП впала з 3% після введення санкцій до 1%. І вони прямо заявляють, чому ми маємо страждати через Україну. Ну, якщо ви візьмете там Лігу Півночі Італії, Лаганор, так? Да, то це взагалі проблема номер 1, тому що аграрний сектор, який був повністю зорієнтований на експорт до Росії. Так само, як і французи, так само, тобто, коли я з ними спілкуюся, то там більше присутній економічний фактор, ніж якийсь там фактор того, що Росія є загрозою для Європи.
очевидно, що І вони готові розміняти Україну на це. очевидно, що ви абсолютно правильно акцентуєте увагу, і поки що Європа не розуміє, що розмінявши Україну, вони ворога приведуть до себе, тому що це орда. І від самого початку було зрозуміло, що те угрупування військ, яке сьогодні створено на південно-західному напрямку Росії, це не угрупування для конфлікту і війни з Україною. Це угрупування, яке було наслідком заяви, згадайте, Путіна після Бухарестського саміту, який сказав: «Топну ногою, дійдемо до Ла-Маншу». Пане Романе, 1,5-2 тижні тому президент Російської Федерації Володимир Путін, він запропонував Україні забрати кораблі, так? Це, що залишилося на Кримському півострові України. Була відповідь очільника МЗС Українського Міністерства закордонних справ пана Клімкіна, що це є спроба легалізувати анексію Кримського півострову. Точилися дебати у студіях, засобів масової інформації. Хтось сказав, потрібно забирати, хтось сказав, не потрібно забирати. Ваша думка? Ну, я би перше, що сказав, що будь-які тези і будь-які посили, і будь-які меседжі, які йдуть з Росії, треба сприймати як інформацію. До них треба бути готовими. І дуже приємно, що от в ситуації, яка відбулася, Україна зреагувала такою конструктивною дискусією. Хтось говорив за, хтось говорив проти. Це давало можливість владі вибрати ситуацію. Чому? Бо підтверджує те, що я сказав, що до сьогоднішнього дня жодного формального документу в цьому плані не існує. Тобто це були слова президента Путіна і те, що ми сьогодні чи вчора почули від прес-секретаря про те, що цього достатньо. І хай на це і реагує. Тобто офіційних документів ніяких не буде? Очевидно. Але зміст продискутували дуже добре. Я вам скажу свою позицію в цьому відношенні. На такі речі треба реагувати дуже спокійно і перше за все треба запитати військових. Це вам потрібно? Мій принцип дуже простий. Все, що Москвою зруйновано на території України за ці 300 років, має бути відбудовано. І кожен об'єкт, який несе в собі глибину історії, повинен бути відновлений. І треба пам'ятати про те, що ці кораблі Чернігів, Черкаси, Тернопіль, Запоріжжя, вони піднімалися і ставилися на якор за рахунок того, що ці міста і регіони їх утримували, забезпечували їх, формували їхні команди. Це дуже глибока історія для виховання нового покоління українських військових моряків. Тому я вже не кажу там про Костянтина Ольшанського, це своя історія. Тому цим треба дорожити. І доцільність проведення таких операцій, якщо вони не можуть бути поставлені під якор для того, щоб воювати, то принаймні їх треба віддати в навчальні засоби, де на їх основі буде проводитися навчання майбутніх моряків. Пане Романе, на завершення нашої розмови давайте трохи поговоримо саме про Романа Безсмертного. Так, я вас представив як колишнього представника України у політичній підгрупі Тристоронньої контактної групи в Мінську. Чим зараз займається Роман Безсмертний? У 2016 році він сказав, що він виходить з підгрупи, контактної групи у Мінську, тому що буде розбудовувати партійну структуру аграрної партії. Наскільки мені відомо, ви залишили аграрну партію. Я переглядав ваші інтерв'ю, наприклад, жовтень, листопад, у вас ще є фотографії із прапорцями аграрної партії. Коли ви її залишили, чим зараз займаєтеся і чому залишили аграрну партію? Я до Нового року, майже до Нового року, виконував обов'язки керівника апарату. Ви були другою людиною у партії, так? Я дивився список після пана Скоцика, очільника. Це так, як це сприймалося журналістським і політичним середовищем. Ну, більше того, це правда про те, що 90% в інтерв'ю завжди називали мене лідером. Це так не було, тому що я всього-навсього керував апаратом. І це людина, яка знаходиться і під головою, і під політичною радою, і під президієм. Я переглядав деякі інтерв'ю також людей, яких попросили піти з партії. Не знаю, як це все відбувалося. Вони фактично говорили, партійну структуру розбудовує Роман Безсмертний. Організаційно. Тому вони фактично вас вважали лідером. Знаєте, я дуже багато приділяв уваги організаційній структурі, кадрам. Я розумію, яке це значення має для сьогодні і для майбутнього. Зараз я не є керівником апарату аграрної партії. Там в новому статуті змінена структура, змінена система управління. До речі, до цього
нового статуту я маю безпосереднє відношення, тому що я керував статутною комісією, яка готувала цей проект. От прийнята нова програма, формується нова система стосунків і так далі. Але я не керую сьогодні апаратом. Ви маєте якусь дотичність ще до аграрної партії, чи взагалі вже ні? Співпрацюєте з нею? І у статусі кого? Перше, на сьогоднішній день я в такому самому режимі, як і спілкуюся з керівниками регіональних організацій, представниками регіонів, тому що проблеми у них залишилися. Тема рейдерства актуальна. Я продовжую займатися цією роботою. Але я сьогодні не належу до керівних органів партії. Але в офіс ви приходите? Ні. Я не працюю. Я сьогодні зосереджений тільки на науковій роботі і на викладацькій роботі. А чому ви пішли з аграрної партії? Аграрна партія, здається, вже 5-та структура ваша, так? Партійна. Я дуже ціную цей досвід роботи з політичними силами, тим більше, що я весь час займався технологічним процесом. І питання організаційної розбудови, підбору кадрів, формування осередків – це те, чим я займаюся фактично все життя. Підготовки до виборів. На сьогоднішній день в партії проведено дуже багато кроків, які змінили партію. Вони придали їй зовсім інший імпульс. Як буде складатися життя далі, буде видно. З моєї точки зору, це може бути найрізноманітніший варіант роботи. Я хочу відразу вам сказати, що йшовши до партії, я не претендував на лідерство в партії, тому що я зосереджувався виключно на організаційній розбудові, на технологічному процесі. А кому партія була цікава з інвесторів, так? З великих груп чи олігархів? Найважливіше те, що тому що, наскільки мені відомо, ціллю було попадання в парламент на наступних парламентських виборах. Поки що рейтинги показують, що ця мета не є такою досяжною. В умовах, коли лідер парламентських перегонів має 10%, навіть ставити питання, хто пройде, а хто не пройде, некоректно. Чому? Тому що це найнижча кон'юнктура за 25 років політичного життя. І очевидно, що в момент зростання кон'юнктури ці усі цифри, вони якимось чином будуть помножені. Як? Мені дуже важко сьогодні про це говорити. Кому цікава аграрна партія? Хто давав гроші? Перше, останній рік партія фінансувалася за рахунок середнього і дрібного власника. В партії відпрацьована на рівні рішень політичної ради дуже хороша, з моєї точки зору, модель фінансування, виходячи з кількості виборців в регіоні. Основне навантаження на собі тягли 6 регіонів, 4-6 регіонів. І завдання, насправді, на сьогоднішній етап для них стоїть про те, щоб вирівняти цю ситуацію. Ніяких лідерів, починаючи із літа минулого року, які б тягли на собі все навантаження, не було. Тобто такого підходу, про який ми звикли бачити, там 1-2, з літа минулого року це все було відведено в сторону. І ті суперечки, навіть судові процеси, які тривали там навесні минулого року, вони зникли. Змінено було характер цих стосунків. Партія дуже цікава для тих, хто працює в аграрному секторі. Моя позиція полягала в тому, що партія повинна ставати загальнополітичною, вона не повинна залишатися секторальною чи там орієнтованою на певний сектор. Думаю, що в цьому плані буде далі робитися. Пане Романе, в нас дуже мало часу. Ви відійшли від аграрної партії. Так, от останні були опитування фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва і соціологічної служби центру Разумкова. І у президентському рейтингу Юлія Тимошенко трохи випереджає Порошенко. Так, це 2 номери. Я вас назву штабістом з досвідом. Так? Коли я вживаю слово штабіст, я його вживаю в позитивному сенсі. Так? Ви самі сказали, це підтвердили, ви завжди займалися розбудовою партійних структур. Чи були вам пропозиції від штабів чи Петра Порошенка, чи Юлії Тимошенко, більш глобальних партій, ніж аграрна партія, щоб очолити чи штаб, чи війти в розбудову цих структур? У мене було в свій час, по-моєму, 3 чи навіть більше зустрічей з Юлією Володимирівною. Я в свій час ще зустрічався із кандидатом Порошенком. У свій час це коли? Це тоді, коли ці процеси Ми говоримо зараз, бо це рік 2018, він дуже важливий буде. Я не випадково кажу про те, що я раніше приділяв увагу технологічному організаційному процесі. З моєї точки зору, настав час зробити це минулим в біографії безсмертного. Що буде далі, я буду думати, аналізувати ситуацію і приймати рішення. А з моєї точки зору, це
унікальний багаж, це унікальні знання, але я думаю, що настав час здумати зовсім про інше. Дуже коротко, так чи ні? Роман Безсмертний себе бачить у політиці? Очевидно, що якщо я не буду займатися політикою, політика буде займатися мною. Дякуємо Роману Безсмертному, колишньому представнику України в політичній підгрупі Тристоронньої контактної групи у Мінську. Мене звати Любомир Ференц, і ми повернемося у цю студію вже за півгодини.